Відкриваємо сезон масштабних вечірок під відкритим небом. Перший опен-ейр. Перезавантаження. 21 травня з 20 вечора до 8 ранку. Нова локація. Табір Електронік. Село Олександрія. 10 кілометрів від Рівного та 20 кілометрів від Костополя. Всю ніч кращі діджеї з Рівного та головний гість з Польщі. Кай Каславін'єрі. Cześć, nazywam się Kai Kaslawinieri. Zapraszam Was na festiwal Perezawantażenia 21 maja w niedaleko miejscowości Rivne. Będę, wybądźcie, będzie zajebiście. Cześć. Автобуси з Рівного від Чайки вирушають 21 травня о 21.00 та з Костополя від Кристалу о 21.00. Генеральні спонсори – магазин комп'ютерної техніки КТС, мінеральні добрива ЮФОС, інфопідтримка – Радіо Галичина, Ритм ФМ та ТІВІ. 21 травня – Табір Електронік, перший опен-ейр – перезавантаження. Рухаємося далі в ритмі танців на відкритому повітрі. Деталі в інтернеті.